Реставраційні майстерні у Києво-Печерській лаврі не так вже й просто відшукати. Місце, де закіптюжені, поруйновані часом, природою та людьми шедеври відновлюють яскравість барв і цілісність, заховане у кількох старих одноповерхових будівлях на території Верхньої Лаври, в тіні величних пам'яток Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Починаємо наші відвідини із майстерні реставрації поліхромної скульптури. На операційному столі рятівника давнини – скульптури із залишками фарби. Їх дістали із запилених фондів історико-культурного заповідника, які налічують понад 70 тисяч предметів зберігання. Науковці припускають, що ось ці святий та ангел колись прикрашали костел, чи, ймовірно, греко-католицьку церкву десь на Київщині. Речі, які зберігаються в лаврі, вони в важкому стані, поліхромні. І от основна така велика проблема, ми завжди стикаємося з нею, зараз бачите, вони під профзаклейкою, яка була накладена дуже давно. Сказати, не збереглися навіть документи після війни. Це дуже шкодить поліхромному живопису. Тобто збереглося дерево практично в ідеальному стані, а от фарбовий шар і левкас, тим більше 18-18 століття, він був досить тоненьким. Та той папір, який був накладений в свій час дуже міцним клеєм, він просто підриває, потім осипається. Різьблення покривали левкасом, крейдою, змішаною з тваринним клеєм, а потім розфарбовували. Так вона ставала поліхромною. З часом таке покриття руйнується, тож потребує найбільшого догляду. Профілактичну заклейку старанно знімають, аби якнайменше пошкодити шар фарби, а пізніше тунують акварелями. Перш ніж взятися до реставрації, фахівці затверджують детальний план, що робити і як, аби врятувати скарб. А перелік робіт ще й погоджують з реставраційною радою. Часто дерево потрібно обробити антисептиком від жука точильника, грибків і плісняви, а вже потім відновлювати ґрунт і фарбувати. На реставрацію надходять найрізноманітніші пам'ятки. Це живопис і ікони, написані на різних основах – дерево, полотно або метал. Кожен образ по-своєму унікальний і вимагає особливого підходу. Найпоширеніші пошкодження на іконах, з якими мають справу – це здуття і вшарування фарби з ґрунтом від дерев'яної основи. Дерево дихає, тож при різких перепадах температури та вологості дошка вигинається, а живопис з ґрунтом від неї відділяються. Щоб повернути фарбу на місце, її обробляють теплим розчином осетрового клею, часом додаючи мед. Потім здуття заклеюють найтоншим цигарковим папером і акуратно пропрасовують. Ті ділянки, де живопис втрачено, ґрунтують і розфарбовують технікою, якою була намальована картина. Прямуємо від ікон до стародруків. Реставратор В'ячеслав Ралемський займається рукописним Євангелієм 17 століття. Євангеліє старе – це 1644 год, сама книга. Блок, іменно метал і каркас були зроблені в 1658 году. Посмотрите, яка книга. Это еще бумага, сделана из ткани, вручную писаная и так далее. Книга намоленная. Таких Евангелий на Украине всего три. Две из них находятся в золотой кладовой и одна у нас в реставрации. Рельєфні зображення євангелістів з позолоченого срібла зроблені вручну методом карбування. Працювали над цим Євангелієм 2 роки. Довелось виправляти ще й помилки радянських реставраторів. Оригінальний медальйон на застібці був загублений, а заміну виготовили з пластмаси та алюмінію. Зараз же підготували репліку з бронзи. Робоче місце реставратора – ціла лабораторія. На робочому місці, в принципі, є все необхідне, те, що нужно. Інструмент, багато інструментів робимо самі. Бурмашини, інструменти, мікроскопи і так далі. Тобто все, що стосується мелких робіт, починає від чугуна, кінчає тим же самим серебром, ми робимо те, що в фондах знаходиться, в хранилищі фондів знаходяться такі речі. А от реставраторам тканин, мабуть, найважче. Їм доводиться воскрешати стародавні артефакти практично з тліну. Ось літургійна тканина, якою накривали святі дари. Також бачимо частину вбрання духовництва. Праця реставратора, крім глибоких знань, досвіду та таланту, вимагає величезного терпіння. Часом над одною деталлю реліквії майстер працює увесь день, а над всією пам'яткою – роками. Богдан Ворон, Живе ТІВІ.